Два FPV-дрони для військових 128-ї Закарпатської бригади закупили ужгородські ліцеїсти, передали їх у надійні руки представникам ужгородського ЦЦК та СП, які доправлять техніку захисникам на фронт. Вирішили ініціювати такий от рух, як збір дронів, і чим ми можемо допомагати тим хлопцям, які служать на фронті. От і дякуючи цій школі, ми так само тяжково долучилися до цього проєкту. Вони вирішили допомогти хлопцям, які воюють, і цим засобом, які ми отримали, ми передамо їх далі, 128-му бригаду. Ці хлопці будуть поражати цілі ефективно. Учні Ужгородського ліцею номер 8 з початку повномасштабного вторгнення активно долучаються до різних акцій, аби зібрати кошти для ЗСУ. Цей раз в школі був організований благодійний концерт нашої випускниці, нашої школи Беати Бангу, і ми вирішили зібрати кошти для ЗСУ. Зібравши кошти, діти обговорили питання і вирішили закупити дрони. Дрони зібрали, і от сьогодні ми передаємо їх Збройним силам України і чекаємо дуже-дуже перемог. На благодійному концерті зібрали 25 тисяч гривень, закупили два дрони. Проте їх треба було ще доукомплектувати, не вистачало 6 тисяч гривень. Зробили оголошення у ліцеї і за два уроки зібрали майже 15 тисяч гривень. Обговорюючи, можливо, діти якісь свої, не знаю, бажання, якийсь зробити веселий день, кожного разу заходить мова про якийсь благодійний збір коштів, ярмарку, якісь ініціативи, челенджі. Кожного разу вони видумовують щось цікаве для того, щоб долучитись якимось чином до допомоги нашим військовим. І навіть маленькі діти кажуть, от сьогодні ми не будемо їсти, бігти в їдальню їсти. От у нас є скринька, і ми кинемо скриньку кошти для того, щоб якось допомогти нашим військовим. А ще ліцеїсти годують гарячими обідами та смаколиками поранених у шпиталі, організовують скриньки миру та креативні заходи. Так наближають перемогу. Ось одна зі свіжих ініціатив. Хочу розпочати такий чудовий челендж, який допоможе нашим військовим і нам наблизити нас до перемоги. Називається він «Школярський зліт». Тому починаю челендж і кидаю виклик гімназії імені Августина Волошина.